Згідно з планом реконструкції прибережної магістралі необхідно відремонтувати 800 метрів автошляху від пішохідного мосту на центральному пляжі до одного з місцевих розважальних закладів. Предусматривает проект с собой фрезерование покриття. Передбачає проект фрезерування покриття старого, підняття горловин зливостоків і встановлення 2 прошарків асфальтобетону. Нижній великозернистий модифікований асфальтобетон завтовшки 10 см. Зверху буде спеціальний асфальтобетон розміром 25 см. Окрім того, ми облаштовуємо паркувальні зони на 96 місць. В 2016 році міська рада ухвалила рішення розпочати тут поточний ремонт. Пізніше визначили, що дорога потребує капітального ремонту. Любая дорога, якщо недостатньо... Будь-яка дорога, якщо недостатньо своєчасно її обслуговувати, на ній з'являються різні тріщини, будь-якого виду руйнування, люки з часом просіли, ям було багато. Звісно, набережна дуже потребувала ремонту. Просто так вийшло, що торік не змогли завершити ремонт всієї набережної, але завершимо цього року. Гарантія на дорожнє покриття 3 роки. На проект укладений договір на 20 мільйонів гривень. Ще залишився такий, я вважаю, великий кусок. Це від Дубового гая, від вулиці Глісерної до вулиці, будемо так, Кільце на Піски автозаводська. Ми в цьому році планували це, але ми сьогодні виходимо із того, які в нас сьогодні бюджетні кошти є. Тому ось на цьому участку, який сьогодні є, тут близько 12 тисяч квадратних метрів асфальту буде вкладено. Десь близько 2 кілометрів чи метрів, будемо так казати, погодних метрів. Бордюрного каменю зроблено буде зроблений новий світлофорний об'єкт, який тут у нас є, ми його трохи реконструюємо. Ремонт цієї ділянки прибережної магістралі мають завершити до кінця місяця. За тиждень розпочнуть працювати на проїжджій частині біля Дубового гаю, від вулиці Глісерної до мосту через Мокру Московку. Микита Паршин, Владислав Киящук, телекур'єр.